2 січня. А як тут вибудували? Чути, в церкві дзвонять. Одинадцять. Ой, як. Залишки снігу. Удалось почути, що хто собачки папа чемпіон Росії. Це початок вулиці Бориславської. До гори по Бориславській ми не підемо, але тут трошки пройдемо, давно не ходили. Між приміщеннями міської ради.
нагору Бориславська, прямо направо Лисенка, наліво Героїв УПА. Якщо піти наліво, можна вийти до Весни і по сходах спуститися до бювету вниз. От весну і видно вже на горизонті, то весна. Пошта, Укртелеком, точка видачі розетки. Тут односторонній рух, як був, так лишився, майте на увазі. Тут без змін, жовта смуга є. Вавилонія ялинка наряжена. Фотографують черепаху. А, це весна. Це санаторій весна, навколо нього весняна погода. Бачите, люди вже роз'їжджаються, хоч це ще тільки 2 січня, багато для кого вже відпочинок закінчиться. Люди їдуть додому. Що в основному зараз і приїхали на 2 дні максимум. Прямо світять. Зліва віла Калина. Прямо трошки бювет навіть видно. Тут і далі вниз там світязянка.
тут купа снігу величезна, що лишилась. Історична купа снігу. З зими. По сонцю, звичайно, краще було б йти від бювету, але вже як є. Бювети голуби. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці та Інстаграм. Відвідуйте наш сайт Мінеральна сіль Барбара.